Сепаратизм не пройде. Вранці 26 жовтня активісти зібралися під стінами Миколаївської облдержадміністрації, щоб завадити проведенню форуму, організованого прибічниками українського вибору Віктора Медведчука. Свого домоглися, форум зірвали та ще й схвалення своїх дій від губернатора отримали. Учасники форуму засідали в приміщенні їдальні Миколаївської облдержадміністрації. Дозвіл на проведення заходу нібито надала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Тож всі делегації безперешкодно потрапили на місце зібрання. Коли про це прознали радикально налаштовані активісти, вони пішли на штурм. Вигукували, що представникам проросійських сил в нашому місті робити нічого. На вході до адміністрації зав'язалася шовханина зі спецназівцями, що охороняли будівлю. Активісти трохи відступили, втім взяли адміністрацію в облогу, виставивши на всіх виходах людей із зеленкою та яйцями. Згодом з'ясувалося, що дозвол на проведення форуму в приміщенні адміністрації буцімто ніхто не надавав. Про це заявив губернатор Олексій Савченко, який досить емоційно висловився з приводу подібних зібрань. До пані Москаленка вчора надійшов ліст, в якому запросили, попросили надати приміщення. Сьогодні зранку на цей лист. Після розмов з нею вона відповіла, що це неможливо. Я, як голова Миколаївської ОДА, запевняю, що ні для цього ми виходили на Майдан, що ні для цього ми брали зброю в руки. І ніколи жодного випадку сепаратизму в Миколаївській області не буде. Крапка. З огляду на розвиток подій, форум швидко згорнули, його учасникам довелося терміново покидати будівлю під наглядом правоохоронців.